І далі ми знову намагаємося поговорити на важливу тему, на тему безпеки під час новорічних свят. І в нас на зв'язку, сподіваюся, знову з'являється Анатолій Серединський, заступник начальника департаменту превентивної діяльності Нацполіції. Пане Анатолію, ще раз вас вітаю. Я дуже перепрошую за якісь проблеми зі зв'язком, але ну, це поза нашими, поза нашою владою, що називається. Пане Анатолію, на продовження розмови я би хотів запитати вас, чи існують якісь, ну, знаєте, універсальні правила, яких варто додержуватися, дотримуватися для того, щоб не наражати себе на небезпеку? Звичайно. Ще раз вітання. В першу чергу нам потрібно, кожному громадянину України, нам потрібно дотримуватися елементарних правил воєнного стану. Почну із найпростіших, це комендантська година. Наскільки відомо Національній поліції, військові адміністрації не планують змінювати часові проміжки. Відповідно, кожен громадянин має дотримуватись перебування в громадських людних місцях не у комендантську годину. Також кожен громадянин має розуміти небезпеку ракетну, яка є досить серйозною проблемою на сьогоднішній момент для України. Ракетні небезпеки, які території України, які піддаються обстрілам, внесуть дуже велику загрозу як для життя, так і для здоров'я наших громадян. Відповідно, ігнорувати цього в жодному випадку не можна і перебувати в укриттях, коли лунає тривога. Ще окремим моментом, який потрібно також дотримуватись під час відзначення свят, які заплановані на кінець грудня і на початок січня, це заборона використання будь-яких піротехнічних засобів. Я думаю, що кожному із нас достатньо взривів і вибухів, відповідно, така норма існує, відповідно, утриматись від будь-яких петард, будь-яких салютів і тому подібне. До слова, хочу сказати, що під час різдвяних свят та у новорічну ніч забезпечувати правопорядок буде близько 20 тисяч правоохоронців. Також ми налагодили тісну взаємодію з нашими рятівниками Державної служби надзвичайних ситуацій, тому що у нас були випадки, коли під час богослужінь часто використовують відкритий вогонь, що може спричинити надзвичайні ситуації. Також окремі були випадки, коли планували обігрівати церкви відкритими джерелами вогню, також були пожежі. Національна поліція буде спрямовувати свою роботу і на дорогах. Тобто буде посилено заходи безпеки поблизу культових споруд, буде посилено заходи безпеки на основних автомагістралях для того, щоб контролювати і відслідковувати і забезпечити правопорядок під час переміщення громадян. Пане Анатолію, ну ми розуміємо, що для поліції, як і для війська, свят як таких ну точно не буде, надто реальні та інтенсивні небезпеки, загрози. А як зміниться робота поліцейських під час свят? Я маю на увазі, чи стане вона більш інтенсивною, і яких заходів ви вже розказали, планується вжити для запобігання та оперативного реагування? Постає ще одне питання: чи достатньо ресурсу? Ресурсів на сьогоднішній момент достатньо. Поліція працює у посиленому варіанті з перших днів повномасштабного вторгнення. В деяких моментах просто ці наряди правоохоронців перенаправляються до тих місць, де планується перебування значної кількості громадян, для того, щоб убезпечити їх і забезпечити правопорядок в цих місцях. А от тут мене буквально просто редакторка питає, напевно, для неї це актуальне питання, але ну це раціональне абсолютно. Чи планується, ну можливо, якісь контроль, ну, наприклад, рамки, металошукачі на вході у місця громадського скупчення? Адже ми розуміємо, що люди все одно підуть там до церкви, ну, наприклад, до церкви. Поки такого не заплановано. Но в нас для цього є наші оперативні служби, які на випередження будуть разом зі службою безпеки працювати для того, щоб виявляти громадян, які планують вчинення злочинів, або ж диверсійно-розвідувальні групи і тому подібне. Ну, і ще... того, щоб створювати будь-які провокації. Ага, зрозуміло. І ще маю запитання. От чи відрізнятимуться заходи в різних регіонах? Тому що ми розуміємо, деякі відносно безпечні, деякі надто небезпечні. Чи Нацполіція буде однаково працювати, однаково приділяти увагу усій території підконтрольній?
уся територія підконтрольна нашій державі буде відношення однакове. Навіть в тих місцях, де новорічні ялинки не встановлені, але громадяни будуть перебувати в центральних частинах міста, будуть гуляти з дітьми і так далі. Відповідно, посилені заходи безпеки будуть діяти у всіх таких місцях. Пане Анатолію, я вам дуже дякую за цю розмову з другої спроби, але ми поговорили за вашу роботу ще більше. Я нагадаю, що це Анатолій Серединський, заступник начальника департаменту превентивної діяльності Нацполіції, був у нас на зв'язку. Дякую вам і нехай у нас у всіх буде все спокійно на свята. Дякую. Дякую.